100 тисяч, мільйон, 4, 7, 10 і навіть 15 мільйонів загиблих. Жертви голоду стали політичним інструментом. Одні цілеспрямовано їх занижують, а інші завищують. Скільки ж насправді загинуло від Голодомору і чи був він штучним? Липень 41-го року. Німецькі війська стрімко наступають. Радянська влада знищує у київських архівах статистику населення України в період голоду. Небезпідставно. Вже незабаром в окупованому німцями Харкові український агроном-економіст Степан Сосновий підраховує кількість жертв Голодомору. Сосновий перший, хто зробить це науково, на основі статистики, але без важливих даних, які знищили. Однак, як виявиться, вони збереглися. В Москві, точніше, їхня копія. 5 років тому українські вчені з Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи скопіювали і привезли ці документи до України. Саме вони разом із американськими дослідниками вперше зробили повномасштабне дослідження демографічних втрат від Голодомору. Вони стверджують, їхні підрахунки наукові, а не політичні. Щоб зробити це, вчені на основі віднайдених архівних документів реконструювали статистику народжуваності і смертності населення України між 1927 і 1939 роками. З даних прибрали фальсифікації радянської влади. Потім від всіх померлих у роки Голодомору відняли тих, хто помер би і так своєю смертю. Вчені виявили. Через надсмертність від Голодомору у 1932 році загинули 250 тисяч людей. У 34-му, коли всі думали, що голод закінчився, 160 тисяч. А у 33-му їх було в десятки разів більше. Три мільйони 530 тисяч. Також через голод не народилося ще близько 600 тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько 4,5 мільйонів людей. Практично всі загиблі – селяни. Ці цифри вражають. Адже навіть під час жорстокої німецької окупації смертність на селі буде втричі меншою. Але чому така велика смертність? Жахливі погодні умови? Однак голод через посухи та неврожай траплявся в Україні і раніше. Але ніколи не гинуло стільки людей. І це перше, що свідчитиме про штучність Голодомору. Тоді більшість померла у 33-му році. Точніше, лише впродовж 6 місяців. Найбільш смертоносним став червень. Так масово і швидко від природного голоду не гинули ніде й ніколи у світі. І це свідчить, у селян забирали не лише пшеницю. На фото одна із тисяч бригад, яка й займалась цим. В їхніх руках металеві штики, щупи. Ними радянські активісти шукали у землі заховане зерно, а на практиці всю знайдену їжу. Ось як цю кукурудзу. Однак не всі регіони України постраждали від голоду однаково. І це ще одна деталь, яка свідчить про його штучність. Під час голодів 1921-23 та 1946-47 років найбільше страждали мешканці українського півдня. І це закономірно. Адже саме цей регіон в Україні традиційно потерпав від засух і, відповідно, неврожаїв. Однак у 1933 році відбувся абсолютно протиприродний голод. За новою статистикою, тоді більшість загинула не на півдні, як завжди вважали, а в центрі. У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад 2 мільйони людей. Натомість у Дніпропетровській, Одеській та Донецькій – близько 900 тисяч. Це відкриття українських та американських вчених стало справжньою сенсацією. Вони також виявили найменшу кількість загиблих у Донецькій та Чернігівській областях. І це теж не випадково. Чернігівщина – важкодоступний, болотистий і не надто родючий регіон. Тому з колективізацією там не поспішали, а їжу можна було знайти ще й в лісах.
Донецька область – надважливий індустріальний центр всього СРСР. Від його стабільності залежало утвердження режиму Сталіна. Південні області – основні виробники хліба. І саме туди після довгих місяців голоду влада спрямувала продовольчу допомогу. Зробила це не для того, щоб рятувати людей. Адже наближалася весняна посівна кампанія 33-го року. Хтось мав засіяти родючі поля українського півдня. Мертві цього б не зробили. А нехліборобний центр, де загинуло найбільше, не випадково залишили без допомоги. Голод був штучним. Однак справді тоді голодували в усьому СРСР. А більшість російських вчених ще й додають, Україна постраждала на рівні з іншими. Тим не менше, за статистикою, в Україні загинуло таки найбільше людей. Росія посідає за абсолютними втратами друге місце. Але тут є нюанс, про нього трішки згодом. У Казахстані загиблих втричі менше. Однак, якщо рахувати втрати відносно всієї кількості населення, то в Казахстані ймовірність померти була найвищою. Втрати України теж дуже високі. У відносному вимірі вони у 4 рази вищі, ніж в Росії. Однак масово від голоду у Росії гинули лише у певних регіонах. Це були жителі Республіки Німців Поволжя та Кубані, регіоні, де українців було щонайменше 50%. На цій радянській карті 30-х років це чітко видно. Червоним штрихпунктиром виділені області із українською більшістю. Під час голоду на Кубані, як і в Україні, у селян заберуть всю їжу. І саме там з'являться перші чорні дошки. Вже невдовзі їх застосують по всій Україні. На них потраплять сотні сіл, які не зможуть виконати завищений план хлібозаготівлі. Ці чорнодошкові села повністю заблокують. Селяни повільно і масово гинутимуть. Кордони України та Кубані теж закриють. Навіть втечею людям не даватимуть врятувати своє життя. Степан Сосновий, який працював над підрахунками в окупованому нацистами Харкові, таки опублікував своє дослідження. Невдовзі після війни НКВД його арештує. Сосновий отримає 25 років в'язниці. Попередньо вважали, що Сосновий назвав цифру у 7 мільйонів померлих. Хибна цифра стала популярною серед української діаспори. Її об'єктивність зараз наполегливо відстоюють деякі українські вчені та державні інституції. В школах теж рекомендують цю цифру. Однак вчені з Інституту демографії стверджують і пояснюють, вона перебільшена, а оцінку дослідника викривили. Справді, сам Сосновий називав цифру близьку до висновків українських вчених. 4,5 мільйонів життів. Жахлива кількість людських втрат, яких зазнала Україна від штучного голоду. Левко Лук'яненко, майбутній автор акту про незалежність України, не помер у голод лише завдяки гнилій картоплі, яку зміг сховати його батько. Василь Барка, письменник, який розказав світу про Голодомор, вчителюючи на Кубані, дивом вцілів у голод. Олесь Гончар, класик української літератури, врятувався в голод завдяки сухарям, які вдалося дістати його бабусі. Але 4 мільйони не вижили. Півмільйона не народилося. Помер кожен 8-й мешканець України. Ми ніколи не дізнаємось, ким вони могли б стати.